Пуся? Пуська. А ще дубль Пуся, Сіня, Вася та Мурка. І уся ця велика родина пухнастиків вакцинується від сказу. Їхня власниця Оксана каже, здоров'я хвостатих улюбленців понад усе. Важно настолько, что они вакцинировать их надо обязательно, потому что они контактируют с хозяевами. И дети, и внуки приходят ко мне. Поэтому это очень важно. Піклується про здоров'я свого трирічного пухнастика, персика і Володимир. Тож, незважаючи на усі протести кота, впевнено несе його на щеплення. Як обов'язково ввів вакцинацію, вирішили йому робити. А тим паче, що нещодавно поблизу домів Оксани та Володимира жінку покусав власний кіт, у якого згодом було виявлено сказ. І тепер покровські ветеринари, аби не допустити розповсюдження захворювання серед інших домашніх улюбленців, ходять по домівкам та безкоштовно вакцинують чотирилапих. Вакцина Рабістар. У чому її особливість? Ну, імунітет, хороша вакцина наша, київська. А скільки вистачає імунітету? На год. Надо прививати кожен год. Причому усіх тварин? Так, да. Котів, собак. Наразі ветеринари вже вакцинували від сказу 67 котів та собак. В осередку виявлені хвороби. А в жовтні працівники ветеринарної лікарні проведуть вакцинацію для домашніх улюбленців всього міста. Про локації та час проведення повідомлять пізніше.